Вчора ввечері у Чернігові на пішохідному переході на вулиці Рокосовського, де «Нексія» насмерть збила чоловіка. На цих кадрах момент зіткнення. Загиблий 38-річний майор поліції, інспектор відділу ювенальної превенції Олег Шарпатий. За кермом автомобіля була 31-річна жінка. Про це Суспільному повідомила речниця поліції області Наталія Слабиняк. З її слів, водійка була візуально твареза, її з місця ДТП забрали до медзакладу з метою встановлення факту можливого перебування у стані сп'яніння. Згодом її затримали. 31-річна водійка легкового авто наїхала на 38-річного поліцейського, який з велосипедом в руках стояв на острівку безпеки і саме збирався перетинати дорогу по нерегульованому пішохідному переходу. Від отриманих травм співробітник відділу ювенальної превенції поліції області загинув на місці пригоди. За цим фактом поліцейські відкрили провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинили смерть потерпілого».